Відео з підтопленою маршруткою з'явилося у мережі декілька днів тому. Проте рівняни уже звикли до таких умов. Та на цю ситуацію просто віджартовуються у коментарях. Аквапарк. Відро лопнуло. Вищий клас. Відразу обмиває взуття. Все для людей. Разом з тим пропонують шляхи вирішення проблеми. Скотчем заклеїти та ганчірку підкласти. І можна по 15 брати. Та ще дірок не робити, щоб стікало. Все б нічого, якби не було так критично. Рівнянка Ольга, яка й відзняла відео підтопленої маршрутки, каже, що вже дістало мочити ноги у транспорті, де має бути тепло та комфортно. Раніше, коли в мене не було власної дитини, я якось, знаєте, не так зверталась на це увага. А коли вже ти заходиш з дитиною, і зимової пори дитинка в валяничках ступає в холодну воду, то тоді вже починає звертати на це більш детально якусь увагу. Але є така проблема, що навіть із даху ти там сидиш з дитиною, на тебе зверху капає, або притулюючись до окна, ти стаєш повністю мокрий. Тобто така проблема, вона є не на одному маршруті, а взагалі на багатьох. Окрім калюж на підлозі, є й інші проблеми, з якими рівняни стикаються щоденно. Тому відкриті двері ми вже звикли. То ні отломані, то ні там що. Автобуси, маршрутки, які вони поломані трошечки, можуть там десь вікно чуть-чуть відкрити, десь щось таке. Там, наприклад, може бути вода, десь прорвало, десь, можливо, такі якісь дрібнички, на які я б порадила б водіям звернути увагу. Тим часом начальник управління транспорту та зв'язку Рівного Іван Фурлет каже, що потоп у маршрутці – це відповідальність водія, а у разі несправного технічного стану автобус має ремонтувати перевізник. Ми реагуємо, зокрема, на такі речі, але хотілося б, щоб містяни розуміли, що нам важко виявити, який це автобус без вказівки його номерного знака чи якихось більш детальних опізнавальних знаків там водія, часу, місця, якби де це відбувається. Наголошує, рівняни завжди можуть звернутися до управління транспорту і повідомити про проблему, яку виявили. Ми виявили, знову ж таки, перевізника, автобус, який практично в той же день був відповідно відремонтований, приведений до відповідного технічного стану для того, щоб забезпечити базові умови комфорту перевезень пасажирів. Тетяна Цицюра, Богдан Корб'як та Сергій Савта, телеканал ITV.